Попри всі надії, 2025 не дав відповіді на головне питання. Війна не закінчилась, мир не наблизився, а світ так і не вирішив, що робити з Росією. Наприкінці 2025-го стало зрозуміло одне – ніхто більше не чекає швидких рішень. І саме з цим відчуттям ми заходимо в 2026-й. Давайте все-таки спробуємо побачити, яким він буде, принаймні в кількох важливих сферах – на фронті, в Росії, в Європі і, звісно, яким він буде для України. Для того, щоб це дійсно був виважений прогноз, ми запросили експертів, які добре розбираються в питаннях, які сьогодні хвилюють українців. Олена Галушка, співзасновниця Міжнародного центру української перемоги ICUV, членкиня правління Центру протидії корупції. Олена Давліканова, старша дослідниця Сагайдачний Security Center. Євгеній Малік, керівник Центру освітніх програм у сфері національної безпеки та оборони Київської школи економіки. Олександра Матвійчук, правозахисниця, голова Центру громадянських свобод, лауреатка Нобелівської премії миру 2022 року. Пояснюємо. В першу чергу нас, звісно, хвилює війна. На питання, що стосуються російської стратегії, майбутньої ситуації на фронті і всього, що пов'язано з бойовими діями, нам відповість керівник Центру освітніх програм у сфері національної безпеки та оборони Київської школи економіки Євгеній Малік. Давайте одразу до глобального. Що буде робити Росія у 2026-му? Навряд чи тут можна очікувати сюрпризів. Росія продовжуватиме те, що робила і пару років до цього. Розмови про те, що російська тактика працює, а українська оборона провалюється – це з одного боку правда. Провали супроводжували нас в 24-му у Вугледарі, у 25-му в Куп'янську, в Запорізькій області, в Добропіллі. Зупинимось на Добропіллі. У серпні 25-го росіяни дуже швидко пішли вперед на цьому напрямку. Це в перспективі давало їм змогу фактично оточити Покровськ і Констянтинівку. Якби ворогу вдалося закріпитись на певних ділянках, налагодити забезпечення, організувати розвідку і удари дронами, то все було б дуже погано. Вибивати росіян вирушила, зокрема, частина 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Розвідники, танкісти, група снайперів, оператори дронів та підрозділ наземних роботизованих комплексів. За словами танкіста Холодного Яру, який брав участь в тих подіях, росіяни, цитуємо, просто пішли, а потім не знали, що робити. Їх заманили у цей чи капкан, чи мішок, і вони не знали, що далі робити. І якраз у цей момент мішечок цей закрився, і все було дуже швидко. Тож провал нашої оборони був, це так. Але тут є одне велике але, на яке вказує наш експерт Євгеній Малік. Але чомусь ніхто не каже, що російська група військ на Донбасі в Україні не має спроможностей наступати в оперативному рівні. Вони просто не можуть дати результат там, де українська оборона провалюється. Широких проривів немає, оточень немає, оперативних маневрів немає, глибоких наступів немає, краху фронту немає. Тому головний акцент у 2026 році військове політичне керівництво Російської Федерації буде робити акцент на тактичних перемогах на полі бою, видаючи їх за стратегічні. Що ж, звучить водночас і оптимістично, і песимістично. Росія не зупиниться, але і ми будемо триматись. То що ж тоді може вплинути на розклад сил на фронті у 2026-му? Неочевидно, але російська економіка. Самі росіяни кажуть, що 90% мобілізаційного резерву долучається до війни в Україні за рахунок фінансової вигоди. Простіше кажучи, поки є гроші, є солдати. Тож, якщо хиткий економічний стан в Росії не дозволить лишити виплати у 2026-му на попередньому рівні, це вплине і на загальну ситуацію з рекрутингом. В Україні є дуже велика проблема з мобілізацією, і це факт. Але ця проблема в Україні існує вже далеко не перший рік. І, напевно, нічого гіршого, ніж зараз, вже, в принципі, не буде. У нас є стабільний, невеликий, але стабільний потік додатково мобілізованих і на фронт, і у війська. Справа у тому, що Росія не стикалася з проблемами мобілізації. Принаймні так каже сам Путін. І реальність за цими словами може бути повністю протилежною тому, що він каже. Та в даному випадку ми все-таки бачимо, що в цілому все так і є. Але так не буде завжди. Та доки Росія буде платити військовим, вони будуть йти вперед. Вся система Збройних сил РФ, весь силовий апарат, весь офіцерський корпус, у них на сьогоднішній день
завдання не планувати реально якісь прориви, стратегічні операції. В них завдання направити рядового громадянина РФ із умовної Самари до Новоазовську, звідти на Покровський напрямок і вперед-вперед, якомога далі. Це вся стратегія російської армії на сьогоднішній день, і вони це демонструють. Тож, як не банально це звучить, потрібен ще більший тиск наших міжнародних партнерів на російську економіку, зокрема на енергетичну сферу. Саме це може пришвидшити, якщо не повну поразку Росії, то хоча б початок цієї поразки. Але це, як ми розуміємо, поза компетенцією Сил оборони України. А що безпосередньо до бойових дій? Чи буде так само продовжуватись повільний наступ через укріплені міста? І чи можливий різкий прорив російських військ, наприклад, у Донецькій області? Тут насправді ми повертаємось до того, про що вже казали – про тактичні перемоги росіян, які вони хочуть видати за стратегічні. Щоб зрозуміти краще, я пропоную вам згадати Добропільський прорив, а також прорив на Кримському перешийку. Тому що в Добропіллі був прорив, і російська армія там пройшла 20 кілометрів нещасних, і на тому все закінчилось. Коли був прорив на самому початку повномасштабної війни в районі Кримського перешийка, менше ніж за тиждень російські війська захопили майже всю Херсонщину, майже всю Запорізьку область і дійшли аж до Маріуполя. Це щоб ви розуміли просто різницю їхніх дій сьогодні і 4 роки назад. Що ж, з тим, що буде робити Росія, ми наче трохи розібрались. Але тут треба поставити більш болюче для нас питання. Скільки ж тоді Україна ще зможе захищатись у такому темпі, який є зараз? Можливо, багатьом не сподобається те, що я скажу, але все впирається в гроші. Не секрет, що зараз обговорюють видачу російських активів в Україні в розмірі мало не до 200 мільярдів доларів. З цими фінансами в такому темпі ми можемо спокійно воювати 2 роки, або може ще й навіть 3. В інтернеті багато гучних заголовків про війну. Деякі тези не виходять з ефіру вже довгий час, але так і не реалізуються. Одна з таких про те, що ось-ось Росія не зможе більше продовжувати наступальні дії. Ці прогнози тривають вже 4-й рік. Але ми бачимо, що росіяни не зупиняються і щось взагалі не видно, чи цей потенціал колись вичерпається. Але ж це не може тривати вічно, чи не так? Ми дізнаємось відповідь на це питання саме тоді, коли цей людський ресурс вичерпається. Про людський ресурс кажучи, я маю на увазі громадян РФ, які йдуть на війну заради грошей. На жаль, як ми знаємо, лінією бойового зіткнення росіяни ніколи не обмежувались. Обстріли цивільних шахедами і ракетами вони не припиняють так само вже 4 роки. З часом кількість всього, що летить по українських містах, тільки збільшується. Але з настанням холодної пори року Росія взялась за критичну інфраструктуру. Чи можна тут щось зробити? По шахедах є промінь надії. Адже комплекси, які їх збивають, розробляються в Україні. Звісно, разом з партнерами, у тому числі зі США і з Євросоюзом. Та все ж таки це наші інженери працюють і створюють ці всі комплекси. Тому тут ми маємо можливість покращити наші результати. З балістичними і крилатими ракетами ситуація відверто гірша. Зенітно-ракетний комплекс «Патріот», він хоч і є частиною протиповітряної оборони Сполучених Штатів Америки, і не тільки, але сам продукт виготовляється приватною компанією Lockheed Martin. І, звичайно, вони кажуть на тлі війни в Україні про розширення лінійки, про розширення виробництва, але те, що є в офіційних даних, вони збираються виготовляти не як раніше 550 ракет на рік, а аж 650 ракет на рік. Але якщо ви подивитесь на ту кількість ракет балістичних і крилатих, якими Росія бомбардує Україну на протязі року, то ви зрозумієте, що нам треба не всі 650 ракет, які вони виробляють, будуть виробляти на рік, а напевно, щонайменше 1500, а їх на горизонті не видно. Так виглядає наш прогноз щодо війни. Звісно, в цьому всьому є багато нюансів, багато але і якщо. Та все ж ми спробували скласти цілісну картину. Можливо, когось вона трохи заспокоїть, а когось навпаки. Але як би не хотілось, ми не можемо точно сказати, коли війна закінчиться. І якщо чесно, ніхто не може.
Ми вже згадали про те, що можливість Росії продовжувати війну залежить, зокрема, і від стану її економіки. Та чи можна сподіватись, що гроші закінчаться скоро? Про це і про інші аспекти майбутнього Росії нам більше розповість старша дослідниця Сагайдачний Security Center Олена Давліканова. Дефіцит бюджету РФ у 2025-му склав більше 2% ВВП, а Фонд національного добробуту, який є такою собі подушкою безпеки, знизився до 50 мільярдів доларів. Для розуміння, до 2022-го у ньому було понад 113 мільярдів доларів. І це при тому, що тіньовий флот, над яким зараз дуже уважно працюють Сили оборони України, все ж таки приносить росіянам високі доходи – майже 100 мільярдів доларів на рік. Попри все, у 2026-му Росія закладає на оборону 7% ВВП і зможе набрати близько 400 тисяч особового складу без загальної мобілізації. Хоча у той же час вже немає достатньо коштів, щоб виплачувати обіцяне сім'ям загиблих та ветеранам. Та росіяни люблять повторювати, що треба потерпіти. Тож саме цим вони будуть займатися і далі. Йдеться, звісно, про пересічних громадян. Але в Росії є не тільки вони. Я думаю, що сподіватися на виснаження Росії в цьому році не варто. Однак ми можемо говорити про певний рівень невдоволення російських еліт, оскільки зменшується оцей пиріг, який можна ділити. Це, в свою чергу, могло б стати причиною, за якої Росія піде не на мир, звісно, але на припинення активних бойових дій. Та вона не для того 4 роки веде свою так звану спеціальну операцію, щоб просто так її зупинити. Російському керівництву доведеться придумати, як видати будь-яку паузу, навіть якщо вона буде потрібна їм самим, за велику перемогу і досягнення всіх бажаних цілей. Хай які різні сценарії можливі, та все ж навряд чи у 2026-му Росію зупинить крах економіки. Наразі вона має ресурси продовжувати війну ще як мінімум 12-18 місяців. Але що, якщо все-таки дійде до підписання мирного договору? Спойлер, до миру це все одно не приведе. Тоді ця війна переходить у формат допорогової або гібридної війни. Крім того, і гібридна війна продовжується проти Європейського Союзу. 26-й рік буде роком, коли Росія буде паралельно готуватися до певної операції для того, щоб протестувати 5-ту статтю НАТО, і Балтійські країни залишаються під найбільшою загрозою. Якщо Росія не буде вести активні бойові дії в Україні і не матиме певності, що НАТО діятиме активно, здається, це тільки підштовхне її до нової агресії в Європі. Якщо не заборонили, значить дозволили. Десь так працює російська логіка. Тут їм на руку грає і мінлива позиція США – від рукостискань на Алясці до санкцій на Лукойл і потім знову назад до Віткофа з червоною ікрою. Сполучені Штати не бачать в Росії загрози своїм національним інтересам. Такою загрозою є Китай, і Сполучені Штати досі плекають надію, що зможуть відірвати Росію від Китаю і таким чином посилити свої позиції. А Росія і далі буде впадати в більшу залежність від Китаю. Особливо, якщо до підписання перемир'я з Україною так і не дійде. Буде посилюватись стратегічна співпраця так званої «вісі зла» – Росії, Китаю, Ірану і Північної Кореї. Сьогодні і Китай, і Росія відіграють велику роль у таких організаціях, як БРІКС і ШОС. Зростання ваги цих організацій на світовій арені тільки посилиться, хоча і роль Росії там не буде настільки значною, наскільки б Росія цього хотіла. Та як би не було, а бажання, можливості і геополітичні мрії росіян – це не все, що має значення. Крім ситуації на полі бою, війна залежить ще від багатьох факторів. І один з найважливіших – готовність наших міжнародних партнерів, зокрема Європи, остаточно відмовитись від ілюзій, пов'язаних з Росією. Про це та інші міжнародні питання ми поговоримо зі співзасновницею Міжнародного центру української перемоги ICUV, членкиною правління Центру протидії корупції Оленою Галушкою. Озираючись назад у 2025-й, ми бачимо, що коли США з новою адміністрацією перестали бути так званими драйверами підтримки України, цю роль на себе довелось перебирати європейцям. Власне, я побачила, як Німеччина пройшла еволюцію від країни, яка постачала нам кілька сотень шоломів і дуже пишалася цим внеском в
мир до одного із основних, власне, зараз основного найбільшого лідера, донора і підтримку України. За даними західних розвідок, росіяни можуть вже протягом 3-5 років почати нову агресію проти європейських країн. Тож, як би прикро це не звучало, а в Європі немає вибору, крім як посилювати свою власну оборону і максимально вкладатись в допомогу Україні. Наприкінці 2025-го ми отримали під ялинку дуже важливе рішення від Євросоюзу – 90 мільярдів євро кредиту для України на 2026 і 2027 роки. Кредит для нас зараз звучить доволі тривожно, але ці кошти ми будемо віддавати тільки якщо отримаємо репарації від Росії, чого наразі на обрії не видно. Будемо відверті, ми хотіли, щоб нам віддали знерухомлені російські активи. Це близько 210 мільярдів доларів тільки в ЄС. Бо це справедливо, але сама Росія хотіла залишити нас не те, що без їхніх грошей, а взагалі без будь-якої підтримки зовні. Тож компроміс, знайдений Європою, забезпечує нам стабільне, системне, передбачуване фінансування на наступні роки. Якщо би європейці так ні про що й не домовились, картина була би відверто невесела. Тобто ЄС не може забезпечити Україну нічим, Україна фактично залишається сама, і тому Україна мусить приймати ці капітуляційні вимоги. Тому сам факт, що ЄС збив цей сценарій, на мою думку, є великий позитив. Ну і плюс вони нарешті прийняли рішення заблокувати знерухомлення активів на невизначений період, поки Росія не закінчить війну. Завдячуємо цьому зусиллям Єврокомісії, зокрема роботі команди Урсули фон дер Ляєн, Каї Каллас та іншим комісарам-віце-президентам. Бо якби не було згуртованості на початку, та ж Німеччина навряд чи би змінила свою думку щодо цього питання. А до осені 2025-го вона була категорично проти використання російських активів. Тепер ж ми маємо хоч і не ідеальне, але рішення на нашу користь. І ці російські активи вже не повернуться в Росію. Тож, коли мова йтиме про компенсацію збитків від російської агресії, вже буде, скажімо так, не дуже зручно казати, що на це нема де брати гроші. Тим більше, що над створенням відповідного механізму триває активна робота. 35 країн підписали конвенцію про створення міжнародної компенсаційної комісії. Її мають ратифікувати в 2026-му. Росію таки змусять заплатити. Для того, щоб це стало можливим, невтомну діяльність веде і буде продовжувати кампанія Make Russia Pay Міжнародного центру української перемоги ICUV, співзасновницею якого є наша гостя Олена Галушка. Основний акцент буде, скоріш за все, на репарації і компенсаційний механізм. Робота по Make Russia Pay буде продовжуватись, і нам дуже потрібна ваша подальша підтримка у 26-му, можливо, і в 27-му році. Ну і, звісно, хочеться сподіватися, що у 2026-му Європа вже не повернеться до пошуку компромісів з Росією. Більше, ніж наша дипломатія, для цього роблять тільки російські дрони, які самовпевнено літають по Європі, змушують піднімати в повітря винищувачі, закривати аеропорти, питати в України, як краще збивати шахеди. У такому світлі стає зрозуміло очевидне – допомога Україні – це вклад у безпечне майбутнє Європи. Україна – це є основа безпеки європейського континенту, і Європа з Україною буде набагато сильнішою, так само, як і Україна з Європою. Звісно, Україна, як і будь-яка інша країна, не може існувати поза світовим контекстом. Про цей контекст, світові тренди і наше місце у цьому всьому ми поговоримо з правозахисницею, головою Центру громадянських свобод, лауреаткою Нобелівської премії миру 2022 року Олександрою Матвійчук. Ми з гіркотою жартуємо про те, що вже втомились жити в історичні часи. Та навряд чи у 2026-му нас чекають інші. Тому нам потрібно бути готовими, зокрема, розуміти світові тенденції. Одна з них полягає у тому, що свобода у світі зараз не дуже в тренді. 80% людей живуть в невільних або частково вільних країнах, а ті 20, яким пощастило більше, все частіше обмінюють свободу на економічні переваги, популістичні обіцянки або просто власний комфорт.
А ще кожен вкладає в поняття «свобода» щось своє, але це все далі відходить безпосередньо від людини. І поки ми не маємо як повернути це назад. А якоїсь потужної, привабливої гуманістичної ідеології я, на жаль, не бачу. Тією, яка би заново поставила в центр людину, її свободу, яка би визначила всі способи управління суспільством відповідно до того, яке місце вони відводять насильство над людиною. Україна, в свою чергу, перебуває в епіцентрі подій, які визначать, яким буде новий світовий порядок. І наша війна насправді не просто війна двох країн. Це битва між авторитаризмом і демократією. І через те, що свобода і демократія, як ми вже сказали, не в тренді, не дивно, що Росії так довго вдається робити те, що вона робить. Світ досі живе за принципами, які я називаю non-escalation management, тобто політика уникнення ескалації. Лідери дрібніють, вони починають в своїх думках вибудовувати якісь червоні лінії, які не можна робити їм для того, щоб не розсердити Путіна. Але Україна платить дуже високу ціну, поки світ переходить від стадії заперечення до стадії торгу. І якщо казати про торг, то ми знаємо, що з Росією не можна домовитись про щось хоч мінімально прийнятне, не кажучи вже про вигідне. Цей переговорний процес ініційований Дональдом Трампом, який дивиться на весь цей процес як на бізнес-угоду. У нього не дуже виходить, тому що логіка Путіна, вона не транзакційна, вона історична. І він хоче писати себе кров'ю в цю світову історію як правитель, який відродив Російську імперію. Звучить так, ніби навколо збирається темрява. Але українців цим вже не налякаєш. Ми маємо не тільки павербанки, генератори і зарядні станції, а й світло всередині себе. Позбувшись тіні Російської імперії, нам більше не хочеться назад. Тому ми заново відкриваємо, хто ми є, і боремось за свій новий спосіб життя. Мало хто з інших європейських країн настільки адаптивний, як українці. Це видно на побутовому рівні. У нас пройшли вночі обстріли, вранці люди пішли на роботу, відводити дітей в школи. І це те, що дуже складно запозичити. Це або є, або нема, бо це риси дуже довго виробляються. Нам насправді багато на що є спертися, і в першу чергу один на одного. І це не єдине, за що ми можемо триматися в ці складні часи. Хай ніхто не може пообіцяти нам, що в новому році все різко зміниться на краще. Та ми вже достатньо дорослі, щоб цього і не чекати. Ми маємо гідність, яку просто так ніхто в нас не забере. Маємо своє бачення світу, в якому наша свобода – це не просто цінність самовираження, а цінність виживання. І впертість, з якою ми століттями за неї боремось, це доводить. Тому хай би які прогнози на цей рік не були, незалежно від того, чи вірить в нас хтось чи ні, нам треба продовжувати робити те, що і завжди – бути впертими і не зраджувати своєму вільному духу. Бо майбутнє не тільки невідоме, але ще й ніким наперед не написане. А отже, в нас є шанс на те, що все буде так, як ми того прагнемо. Шанси в житті, де нема гарантій. Нема гарантій ні на що, але розкіш мати шанси. І опираючись, а ми всі стаємо на плечах наших попередників, на наше минуле, ми бачимо, коли українці боролися проти двох світових армій, і у них не було жодних шансів. А ми зараз, слава Богу, не в Криївках. Ми ходимо в бомбосховище, але ми не живемо в Криївках. Але мені виглядає, що ми досить достойно проходимо через ці драматичні часи, через ці випробування. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. А ще хочемо подякувати, що ви були з нами у 2025-му. Підтримували, підписувались, ставили вподобайки, писали коментарі. За кадром всіх наших відео робота багатьох людей. Аналітиків, сценаристів, монтажерів, диктора зрештою. Наша команда дуже старалась, щоб відео були цікавими, інформативними і гарними. І, звісно, щоб виходили вчасно попри відключення світла.
світла. Ми дуже цінуємо кожного підписника, кожен перегляд і кожен лайк. І будемо щиро вдячні, якщо ви залишатиметесь з нами в новому 2026 році. Ваша підтримка буде найкращим подарунком для нас під ялинку. Вітаємо з новорічними святами!